Не здатні навіть домовитися не те, щоб корупцію здолати. Між Національним антикорупційним бюро України та Національним агентством із запобігання корупції відсутня співпраця. Таку гучну заяву зробив директор НАБУ Артем Ситник на брифінгу в Києві. Також додав, що вони готові налагоджувати зв'язки, але зворотньої реакції від НАЗК немає. Чим це небезпечно і які ще теми зачепив Артем Ситник на прес-конференції, розповість Катерина Хоменко. Співпраця між Національним антикорупційним бюро та Національним агентством із запобігання корупції абсолютно відсутня. Про це публічно заявив директор НАБУ Артем Ситник. Я дуже багато разів публічно звертався до колишнього керівника НАЗК, що ми пропонували свою допомогу, свої ресурси. Ми підписали меморандум, який фактично залишився на папері. Згідно ж законодавства, ці дві структури – НАБУ та НАЗК – мають працювати у тандемі. І Артем Ситник так розповів, що кілька висновків по деяким справам все ж отримували від НАЗК, але координації як такої немає. А от стосунки з Генеральною прокуратурою у НАБУ значно краще. Що ж до гучних справ НАБУ, а це розслідування так званої газової справи Олександра Онищенка, суд надав дозвіл на його заочне засудження. Крім того, детективи НАБУ запросили на допит народного депутата Ігоря Кононенка з приводу хабарів за голосування у Верховній Раді, у чому також підозрюється Онищенко. За даними слідства, він протягом 2014-16 років за голосування за певні законопроекти давав депутатам від 20 до 100 тисяч доларів. Разом із цим в НАБУ досліджують і листування пана Онищенка, яке свого часу оприлюднив журналіст Дмитро Гнаб. В цій переписці фігурують дуже багато таких різних рішень, які приймалися парламентом. І зараз детективи звіряють переписку з тим, що відбувалося в парламенті. І дуже цікаві речі ми бачимо, коли ми, наприклад, бачимо, в парламенті приймалося рішення по ренті. І ми бачимо по цій переписці, з ким і хто як вирішував це питання. За версією слідства, колишній народний депутат Онищенко незаконно заволодів понад 1,5 мільярдами гривень під час спільної діяльності із «Укргазвидобуванням».